Управління Верховного комісара ООН з прав людини презентувало інформаційну довідку моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Доповідь охоплює період з 1 серпня 2021 року по 31 січня 2022. Проте у зв'язку з теперішніми подіями говорили про ситуацію з правами людини в Україні після початку воєнних дій 24 лютого. Представили основні висновки, проблеми та рекомендації, а також оновлену інформацію про тяжкі порушення прав людини та стурбованість щодо порушення міжнародного гуманітарного права, які місія зафіксувала після нападу на Україну. Ми шоковані тим, як день у день зростає кількість загиблих і страждань людей у містах та селах всієї країни. Закликаємо негайно припинити бойові дії. З 24 лютого російські збройні сили здійснюють напади та завдають воєнних ударів по великих містах, зокрема Харкову, Чернігову, Херсону, Миколаєву, Северодонецьку, Сумах, Маріуполю та Києву. Це призвело до великої кількості загиблих та поранених серед цивільного населення. Зафіксували щонайменше 1119 загиблих осіб та 1790 поранених, зокрема 99 загиблих і 126 поранених дітей. Я кажу, що найменше, тому що ми не маємо повної картини з міст, де відбуваються бойові дії, зокрема з Маріуполя та Волновахи. 2623 випадки загибелі чи поранення цивільного населення сталися на території, яка контролюється урядом. 286 на території, яка контролюється пов'язаними з Росією озброєними групами. Військові застосували зброю вибухової дії з широкою зоною ураження в населених пунктах або поблизу них, зокрема ракети, снаряди важкої артилерії та реактивні снаряди, а також авіаудари з руйнівними наслідками для цивільного населення. Ця зброя спричинила масштабну руйнацію цивільних об'єктів, зокрема приватних будинків, багатоповерхівок, адміністративних будівель, медичних та освітніх закладів, об'єктів водо- та електропостачання. Це катастрофічні наслідки для цивільного населення, а також порушення ряду прав людини, зокрема права на здоров'я, харчування, воду, освіту та житло. 3 березня 47 осіб загинули внаслідок руйнування двох шкіл та кількох житлових будинків у Чернігові. Все вказує на те, що це сталося внаслідок російських авіаударів. 9 березня було зруйновано лікарню номер 3 в місті Маріуполі. Швидше за все, теж внаслідок російського авіаудару. 17 цивільних осіб, серед яких були діти та вагітні жінки, отримали поранення. Одній пораненій жінці незабаром після нападу допомогли народити через кесарево розтин. Проте ні жінка, ні дитина не вижили. Лікарі оперували її при світлі свічок. 14 березня в Донецьку загинуло ще менше 15 цивільних осіб та 36 дістали поранення. В ООН нагадують удари по цивільному населенню, а також по об'єктам цивільної інфраструктури в містах та селищах, а також невибіркові атаки, заборонені міжнародним правом. Ці напади можуть дорівнювати воєнним злочинам і мають бути припинені. Наслідки цих нападів – критична гуманітарна ситуація. Цивільне населення у багатьох районах потребує термінових медичних препаратів, харчування, води, житла та основних побутових предметів. Становище цивільного населення в Маріуполі жахливе і погіршується кожної години. Люди живуть в умовах постійних обстрілів та вуличних боїв. Кожним днем отримують дедалі менше предметів першої необхідності. Говорили про переселенців та біженців. За даними ООН, майже 4 мільйони людей залишили країну. 6,5 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Ми визнаємо і цінуємо значні зусилля країн, які їх приймають, і очікуємо, що вони й далі допомагатимуть тим, хто залишив країну, а також забезпечуватимуть умови для недискримінації та захисту вразливих груп населення, зокрема і жінок. 24 лютого ми отримали підтвердження, що російські війська стріляли та вбивали цивільних осіб в автомобілях під час евакуації без фактичного попередження заздалегідь. Також перевіряємо твердження, що росіяни вбивали цивільних під час мирних зібрань. Також задокументували 24 випадки, пов'язані із затриманням посадових осіб місцевих органів влади в містах, що контролюються російськими військами. 13 з них згодом були звільнені. Також зафіксували затримання 21 журналіста та діячів громадських активістів, що виступали проти окупації в містах, де йдуть бойові дії. 5 журналістів і 4 активістів було звільнено. Про інших невідомо. Станом на сьогодні загинуло 7 працівників ЗМІ, 13 опинилися в зоні активних бойових дій, 6 дістали поранення. Один зник безвісті. Останнє відоме перебування в зоні активних бойових дій. Крім цього, в ООН стурбовані великою кількістю катувань військовополонених. З військовополоненими потрібно поводитись гуманно, не наражати їх на акти насильства, захищати від образ та цікавості публіки. Також зафіксували 45 випадків жорсткого поводження з мародерами. Отримують твердження про ріст випадків сексуального насильства. Українські правоохоронні органи розслідують щонайменше один випадок зґвалтування. ООН нагадує, міжнародне гуманітарне право забороняє сексуальне насильство, і такі дії можуть дорівнювати воєнним злочинам. Також в організації стурбовані великою кількістю повідомлень про випадки свавільних арештів та насильницьких зникнень активістів та правозахисників, які виступали проти російської агресії. Закликали забезпечити зелені коридори для евакуації
цивільного населення та надання гуманітарної допомоги. Людям з інвалідністю в районах постраждалих від бойових дій складно потрапляти до бомбосховища та інших безпечних зон. Також вони опинилися без доступу до основних ліків через небезпеку. В закладах тривалого догляду за особами з інвалідністю, зокрема людьми з інтелектуальними та психосоціальними формами інвалідності, та для людей літнього віку в Київській, Харківській, Луганській областях склалася жахлива гуманітарна ситуація. Моніторингова місія буде й надалі відстежувати та доповідати про порушення міжнародного гуманітарного права. Місія працює повноцінно та адаптувала діяльність до поточної ситуації.